You then. Ярик, улыбнись! Улыбнись, господяр! Ещё раз! Иде медленно, не знаю. 11-й чоловік, Денис. Він опоздав на електричку своїм ходом. Догнав нас. Скорость 20. Нет. Вот тут едет 6 человек вместе со мной. Сейчас с ними сзади едет еще 5 человек. Семый человек поехал. Ты семый. Одиннадцать человек. Этот был седьмой, плюс вас четверо. Ой, яка толпа їде. Чоловік 11, не? Да. До культурної їхали колоною. Я думаю, що він мало їде. От як Саша з жіною піднімається на полонину. Саша толкає велик, постає жена пішком.
біля перших розвалів. Твой велик или ее? Я уже был 100 раз. О, там Шони. А то кто на велике? А, то ты Шони. Сермоний Бандани. Володя исчезнет. На самий верх не йдемо. Хтось може піде, хтось ні. Я не йду. Я віддихаю.